В Мукачеві трьох осіб госпіталізували з отруєнням побутовим газом через несправність котла. Випадок трапився напередодні, у неділю. 1 березня о 14:30 до Мукачівської ЦРЛ надійшло повідомлення про госпіталізацію трьох людей. За свідченням лікарів, їх доставили до лікарні через отруєння побутовим газом. Повідомлення про госпіталізацію мукачівців до ДСНС надійшло близько 14-ї години від медиків Мукачівської райлікарні. За інформацією лікарів, серед постраждалих є неповнолітні, 16-річна дитина. Також постраждали особи 59 та 42 років. Відомо, що родина проживала у приватному будинку, медики діагностували отруєння чадним газом. Усі троє перебувають у стані середньої важкості. На даний момент хворі в задовільному стані. Розписки про небажання подальшого лікування в зв'язку з покращенням, явним покращенням стану, і відпущені додому під нагляд сімейного лікаря. До речі, це не вперше ця сім'я попадає у нас у лікарню саме з такими елементами і скаргами, ніби вони отруїлися природнім газом або продуктами згорання природного, неповними продуктами згорання природного газу.